Сад ок. Таємничі сліди. Повість. О, великий суворий Кабіноко, володарю північного вітру, вимити опале листя, покажи нам звірині стежки. Духи лісів, покажіть нам, де знайдуть ціль стріли з луків наших. Молитва чаклуна. Над розпашилими, сірими скелями хвилювалося тепле повітря і струменіло вгору майже відчутною на дотик імлою, оповиваючи вершини довколишніх гір. Навіть тихесенький подих вітру не ворушив висохлого листя і пожухлої трави. Дерева, що торішнього літа вкривали узгір'я пишною зеленню, тепер були ніби помираючі живі істоти. Посохлі, з покрученим листям, вони простягали гілки до безхмарного неба і просили хоч трохи дощу, хоч краплю вологі, без якої немає життя. Ніщо не порушувало цієї моторошної тиші. Замовк у пущі завжди радісний пташиний щебіт, не шуміло жодне дерево, не шурхотів жоден листок під лапою звіра. Лише іноді високо-високо в небі з'являвся брунатний стерв'ятник і, описавши над пущею величезне коло, повертався голодний у свої неприступні скелі. Суха, порепана земля говорила про великий голод, що навідав цю країну і прогнав усіх птахів та тварин з рідних місць на землі, багатші на воду. Індіанське селище, що розкинулося біля підніжжя гір, мало відрізнялося від навколишньої вмираючої пущі. Не поралися жінки коло вогнищ, не чути радісного дитячого вереску, не вештилися між наметами собаки, яких так багато в індіанських таборах. Колись барвисті намети, прикрашені різнокольоровими малюнками, тепер, як і все навкруг, були вкриті сірою сухою пилюкою. Вона при найменшому дотикові здіймалася в повітря каламутною курявою. Колись широка річка, що підковою огинала селище, майже висохла. Тільки на дні її русла сочився потічок завширшки з людську підошву. У тіні наметів лежали змарнілі, схудлі жінки. До них горнулися маленькі діти, обнімаючи худенькими рученятами висохлі шиї матерів. Обличчя малюків схоже на старечі, очі згасли. У селищі панував голод. Даремно кращі воїни прочісували ліс уздовж і впоперек. Марно никали по всіх каньйонах та гірських перевалах. Дичини ніде не було. З кожним днем дедалі менше залишалося надії на здобич і дедалі більше зростало збайдужіння до всього навколо. На півдні горів ліс. Великі клуби диму закривали небо, а вночі там сходив величезний кривавий місяць. Воїни поглядали на південь і шепотіли один одному. «Добрі духи борються проти злих, і тому вони забули про нас». А їхні вогнені стріли летять на висохлий ліс і спалюють його. Одначе страху люди не відчували, добре знаючи, що їм скоріше судилося вмерти з голоду, ніж від полум'я. А воно поволі наближалося до селища. Ми теж непорушно лежали в наметі. Батько заборонив ходити, щоб не витрачати сил
які можуть нам знадобитися в вирішальну мить. Сам він, навпереміну з братом Танто, приносив нам воду, по черзі поїв матір, сестру і останнім мене. Належною мені водою я ділився з собакою, бо не хотів розлучатися з ним у ці страшні дні. Той жахливий час урізався мені в пам'ять. Спочатку дуже болів шлунок. Потім виникло відчуття, ніби щось смокче зсередини, підступаючи до горла. А згодом я збайдужив до всього, і мене охопила нездоланна сонливість. Пам'ятаю, що чоклун Гірка Ягода, якого 3 дні не було в таборі, повернувся і почав бити в бубон на галявині, скликаючи нараду. Батько підвівся з ведмежої шкури, де він нерухомо сидів, і попрямував до виходу. Я стежив за ним з-під напівзаплющених повік. Він ступав так важко, наче в нього були прострелені ноги. А біля самого виходу заточився і, мабуть, упав би, аби не схопився за навислі шкури. Коли я побачив це, щось сильно здавило мені горло, але я не прохопився і звуком. Лише подумав, чому я ще не дорослий? Може, зумів би якось порятувати плем'я від голодної смерті? Сльози підступали до очей, коли я дивився на змучену матір. Вона лежала поряд із сестрою і важко дихала. Я підвівся з постелі і зазирнув матері в вічі. У неї був невидящий погляд. І я зрозумів, що Кен Маніту, дух смерті, вже стоїть перед нашим тіпі і лише вичікує слушної миті, аби війти і як першу жертву в нашому селищі забрати мою матір, найслабшу жінку племені. Я перезирнувся з братом, і ми без слів зрозуміли один одного. Зараз тільки від нас залежало, чи житиме і наша мати, і решта матерів та дітей. Я потягнувся рукою до піхов. Ніж був біля пояса, як завжди. «Ходімо», – вимовив брат і встав перший. Я теж на силу підвівся. В очах потемніло, голова запаморочилась. «Падаю», – подумав я і вхопився за жердину стояк. Та невдовзі запаморочення минуло, і я вийшов з тіпі. Брат чекав мене. Ми попростували до лісу, де в затінку були наші коні. Вони стояли з опущеними головами, страждаючи від голоду так само, як і ми. Худі, з запалими животами, вони мало чим нагадували колишніх напівдиких мустангів. Ми прагнули зберегти їх будь-що, бо без коней наше переслідуване плем'я було майже безпорадним. І не лише тому. Для моїх одноплемінців-шиванезів мустанг не просто кінь. Це передусім друг і брат, з яким ділиш злигодні далеких доріг, у холод і в спеку, у дощ і в сніг. Тому навіть умираючи голодною смертю, він не займе свого мустанга. Хіба можна рятувати власне життя ціною життя друга? Ні. Ніхто з червоних воїнів не здатний на такий безчесний вчинок. Але ми з Танто, ми наполовину білі. Бо наша мати біла, і все лихо, всі нещастя нашого племені від білих. То нехай же гнів Гіччі Маніту, великого духа, впаде на нас. Але інакше ми зробити не можемо. Спокутуючи частину провини білих перед шиванезами, ми приймаємо його гнів на себе. Я здалеку впізнав свого коня. Його мені подарував батько, коли я ще був у таборі молодих вовків. Він стояв трохи осторонь від інших коней
і розгрібав суху траву. Кінь теж упізнав мене, важко підняв голову і ступив кілька кроків назустріч. Сльози застилали мені очі. Я погано бачив свого улюбленця і зупинився. Просто не міг далі йти. Кроки коня все ближче. І ось я відчув на обличчі тепле дихання, а потім оксамитний дотик його ніздрів. Мій щирий друг вітав мене. Я пригорнув коня за шию і притулився обличчям до його храпа. Сльози текли по моїх щоках, і щоб приховати їх від братових очей, я ще міцніше обняв коня. Я намагався продовжити останні хвилини, знаючи, що одірвусь від коня і ніколи більше не почую, як б'ється кров під його шкірою, не почую його теплого дихання, адже знову притулитися до нього я вже не зможу. Я розумів, мить розлуки неминуче наближається, і коли вона прийде, серце моє мусить перетворитися на уламок граніту. Та чи вистачить мені сили зробити це? Перед моїми очима постало наше селище. Виснажені жінки, змарнілі діти, вмираючі діди. Я відпустив шию коня, підійшов до нього зліва. Коли діставав ножа, рука моя тремтіла, а ніж вогнем пропікав долоню. Шепотіли губи. Я одним ударом загородив ножа в серці вірного коня. Його тіло струснув дрож. Він ще якусь мить стояв, мов би дивуючись, що з ним могло таке статися, тим більше від моєї руки. Потім ноги підломилися, і він важко впав на землю. Брат одним стрибком кинувся на нього і перерізав йому горло. Кров бризнула мені на мокасини. В голові мене зробилося порожньо. Якась сила почала штовхати до лісу, до скель, подалі звідси. «Пробач!» – шепотів я, або щось шепотіло в мені, і хитаючись брів у пущу. Скільки блукав я серед зів'ялих чагарників, не пам'ятаю. Знаю тільки, що врешті-решт звалився десь у бур'янах і провалився у пітьму. Отямився я вже в батьковому наметі, лежачи на м'яких шкурах оленя Карібу, а наді мною схилилася мати. Вона побачила, що я розплющив очі, і її змарніле обличчя освітилося усмішкою. Мати відкинула мені волосся з лоба, потім подала миску з м'ясним відваром. По всьому намету розійшовся смачний запах. А мене пройняв дошкульний голод. Я жадібно припав губами до глиняної посудини і пив, пив, почуваючи, як життєдайне тепло розливається по всьому тілі. Спинився лиш тоді, коли на дні миски вже нічого не залишилося. Повіки мої обважніли, наче всі наші гори навалилися на них, і я поринув у здоровий сон. Розбудив мене дивний шум у селищі. Я сів на постелі і спробував щонебудь роздивитись крізь щілини намету. Але як не напружував зір, побачити нічого не вдалося. Зненацька піднялася шкура при вході, і до намету війшов мій друг, стрибаюча сова. Він так само виснажений, як і всі мешканці нашого селища. Його довгі ноги схудли і зробилися ніби ще довшими. Тіло втратило гнучкість, а м'язи стали майже непомітними. Та коли він побачив, що я сиджу на постелі, в його очах замиготіли веселі іскорки.
Він різким рухом голови відкинув назад пасмо волосся, котре сягало йому майже до брів. А це означало: сова задоволений. Він підійшов до мене, присів поряд навпочепки, взяв мою голову і притиснув до своїх грудей. Я відчував щокою гострі його ребра, обтягнуті лише шкірою. Хвилину ми мовчали, обнявшись. Нарешті стрибаюча сова відпустив руки і заглянув мені в вічі. Наші погляди зустрілися, а спільна радість освітилася усмішками. Я був щасливий. Не чекаючи моїх запитань, сова почав розповідати про останні події в селищі. Коли чаклун повернувся з гір, де він був 3 дні і 3 ночі на самоті з духами, і розпитував їх про те, як врятувати плем'я від голоду, він дізнався, що ти дав м'ясо найслабшим. Урятував дітям матерів, матерям дітей, а сам зник. Воїни шукали тебе у великому лісі, і тільки через 2 дні знайшли непритомного в якійсь улоговині. Сова трохи помовчав, неначе ще раз переживав цю подію, потім заговорив знову. Тобі пощастило, що там не було гримучих змій. Інакше наші очі вже б не побачили тебе. Ще 3 дні після того твій розум перебував у країні пітьми. І лише вчора ти опритомнів. Тепер ти будеш здоровим, Сад. Доки ти лежав непритомний, чаклун сповістив, що порадили йому духи в горах. Спершу треба протанцювати танець сонця, а потім іти на схід, до озер та річок, туди, куди переселилися звідси тварини. Вожді ухвалили послухати другої поради. На танець сонця не вистачило б часу. Люди занадто ослабли. Крім усього, якби великий дух і вислухав наше прохання та послав нам дощ, звірі все одно так швидко не повернулись би сюди. Ти чуєш гамір у селищі? Я ствердно кивнув. Зараз жінки згортають намети і нав'ючують коней. Сьогодні вночі ми підемо на схід. Батько і чаклун пишаються тобою. Гірка Ягода розпівав на твою честь пісню. Вона залишиться в пам'яті нашого племені. Я слухав сову, роззявивши рота. Оповідь його лунала для мене, мов шум водоспаду, що приплітається з шумом прибережних дерев, у листі яких мені вчувалася розмова духів. Отже, думав я, священна жертва, принесена мною, була немарною. М'ясо коня підкріпило сили жінок і дітей. Я цим вчинком трохи пригасив полум'я голоду. Сова ніби вгадав мої думки і не порушив їх жодним словом. Ми дорослішали, і наші вчинки ставали вчинками дорослих, з яких ми завжди брали приклад. Мої роздуми перервав прихід матері. Вона сіла поруч і довго вдивлялася мені в обличчя. Сльози повільно катилися по її світлих щоках, мов крапельки роси по пелюстках квітки. Я простягнув руку і пальцями провів по обличчю матері від очей униз. Моя рука заволожилася її гарячими сльозами. Я притиснув долоню до своїх губ і відчув солоний смак. Та для мене це були найсолодші і найдорожчі материнські сльози. Радість і гордість за тебе виповнюють моє серце, мов весняні води висохле русло річки. Хай щастя буде твоїм супутником на всій дорозі твого життя, а великий дух нехай охороняє тебе своїм щитом, сину мій, шепотіла мати, плачучи. Слова матері були для мене найвищою нагородою. Порівняно з ними пісня чаклуна на мою честь здавалася нічим. Сова допоміг мені підвестися, і ми вийшли з намету.
А мати й сестра тим часом почали зв'язувати хутро, що було в тіпі, згортати шкури. Навколо виднілися голі жердини, на них раніше спиралися розмальовані шкури. Жердини ми теж збирали. Їхні верхні кінці зв'язували хрест-навхрест над гривами коней. На нижніх кінцях, які впиралися в землю, прилаштували тюки, шкури, березові каноя. Утворювалися волокуші. Найслабших жінок посадили на коней, а дітей поклали на шкури, укріплені на жердинах. Мене теж поклали на згорнутому наметі. І коли зайшло сонце, плем'я рушило на схід. Ми вирішили йти вночі, щоб уникнути немилосердних сонячних променів, що вражали, наче дошкульні ворожі стріли. Ішли всю ніч і ранок, доки сонце не піднялося над верхівками найвищих дерев. Нарешті, через кілька діб, зупинилися біля досить великого озера. Втомлені коні важко похилили голови, і ніяка сила не примусила б їх іти далі. Їх не тішила навіть блакитна поверхня води. Наші сили теж вичерпувалися. В душі я дивувався своєму батькові та іншим старим воїнам, котрі після голодного нічного переходу ще досить бадьоро поралися в таборі, визначали місця для наметів, зняли з волокуш кілька каноя і понесли їх до озера. Під час останньої посухи вода відступила, ніби з жахом тікала від розжареної землі. Коні знайшли тут ще зелену прибережну рослинність. Дужчі жінки почали ставити намети, а кілька воїнів, з ними й мій брат, подалися на середину озера ловити рибу. Всі дуже сподівалися, що їм пощастить. І ми сьогодні зможемо заспокоїти голод, який валив з них навіть сильних чоловіків. Нам, підліткам, звелено напоїти і почистити коней. Навіть найзнесиленішим дісталася робота. Вони розв'язували тюки. Ми зібрали коней і погнали їх до озера. Як вони хотіли пити. Вони пили воду величезними жадібними ковтками, а потім з насолодою полягали на березі. Ми теж, як мустанги, спочатку напилися води, після того почали пірнати і хлюпатися в озері. Не пам'ятаю, щоб коли-небудь я зазнавав такої насолоди від купання. Вода ніби повертала силу і пружність нашим вихудлим м'язам. І ми вже з більшою охотою заходилися чистити коней віхтям очерету. Стрибаюча сова разом зі мною чистив чорного мустанга мого батька. Розтираючи кінський бік, я подумав про свого мустанга, на якого вже ніколи не сяду верхи. Скільки радості приніс він мені в таборі молодих вовків. Покриті гірким пилом, опечені безжалісним сонцем, ці спогади палили мене. Коли ми знову повернемося в наші гори, я знаю, що побачу десь повішений на сосні, вибілений сонячним промінням, череп свого друга, прикрашений намистом, голками дикобраза та пташиними перами. І скільки житимуть у моїй пам'яті спогади про першого мустанга, я приходитиму до його останків, насипатиму тютюну всередину черепа та благатиму його духа, щоб він простив мені мій злочин. І водночас дякуватиму за те, що він дозволив нагодувати своїм м'ясом знесилених від голоду людей. І вже жоден кінь не замінить його мені. Перша любов до першого коня залишиться глибоко в серці індіанського юнака. Мої роздуми порушив сова, плеснувши мене по плечу. Чому думки мого брата витають у темних хмарах, немов налякані лебеді? Хай твоя душа відкриється переді мною, Сад-Оку, а слова хай потечуть, як весняна вода з гірських перевалів. Я відкрию вуха для твоїх слів і твого болю, поділю з тобою твій сум, як ділили ми взимку одну вовчу шкуру, коли заблукавши ночували в пущі. Твої слова для мене, мов прохолодна вода для натружених ніг. Знаю,
Твоє серце б'ється поряд з моїм, але своїм болем я не хочу ділитися ні з ким. Він приносить спомин минулих днів і загартовує мою душу, відповів я сові. Доки ми розмовляли, коні відійшли в зарості очерету і вперше після довгої перерви почали жувати соковиту зелень. Ми пішли за ними шукати аїру. Солодке коріння цієї рослини приглушувало голод, що стискав наші шлунки, як ведмежі лапи медові стільники. Перед заходом сонця повернулися воїни з озера. На дні кожного каної сріблилася риба. Всіх охопила радість, адже це була вірна ознака, що ми правильно обрали дорогу і залишили на ній голод, який переслідував нас по п'ятах от саме гір до цього першого озера на нашому шляху. Жінки заходилися готувати вечерю, і невдовзі над табором поплив приємний запах копченої та смаженої риби. Ми з совою сиділи на великому камені і здалеку дивилися, як жінки різали великих осетрів і розкладали шматки на розжареному камінні. Раптом серед кущів мигнуло сіре хутро, і перш ніж я встиг збагнути, що це може бути, до моїх ніг припав тауга. Востаннє я бачив його в старому таборі за кілька днів перед нашим відходом. Гнаний голодом, а може відчувши там свою загибель, він кудись зник разом з усією собачою зграєю. Тепер мій вірний друг повернувся і привів решту собак. Були вони схудлі, зі скошленою шерстю, видно, їм теж не дуже щастило. Тауга лизав мені руки, радісно скімлив і тицявся головою мені в коліна. Я обняв його і колихав, наче малу дитину. «Мій дорогий друже!» Розчулившись, шепотів я. Собака ніби розумів мої слова, бо дедалі більше вимагав пестощів, а потім вирвався і почав шалено кружляти навколо нас, стрибнув з розгону на сову, перекинув його на спину, підскочив до мене і широко язиком лизнув в обличчя. Несподівано зник між наметами, щоб за хвилину появитися біля матері, яка чистила рибу. Я бачив здалеку, що мати теж зраділа поверненню тауги і почастувала його половиною великої рибини. Собака схопив її і подався в кущі. Нинішній вечір був наповнений щастям і радістю. Нарешті ми подолали голод, найстрашнішого ворога кочових племен. Коли сонце із своїм палючим промінням опустилося за гори, і на темному небі замиготіли сріблясті зірки, загримів бубон чаклуна. До нього невдовзі приєдналися інші бубни, ріжки з орлиних пер, сопілки з тростини і тріскочки з панцирів черепах. При світлі багать і місяця, оголені до пояса воїни своїм танцем, дякували духові озера за щедрий улов. Танці закінчилися тільки тоді, коли місяць піднявся високо в небі. Так минув перший радісний вечір, без голоду. Що принесуть нам наступні дні? Адже ми дедалі ближче підходимо до великого ведмежого озера і до річки Маккензі, на берегах якої живуть ворожі нам блідолиці. А це дужче, ніж примара голодної смерті, стримувало нас від переходу на схід, бо тут нам загрожувала неволя. В нашій пам'яті ще були досить свіжі спогади про білого сержанта королівської кінної Вап-Нап-Ао, щоб не остерігатися білих. Там, над великим озером, розкинулося місто. А в ньому одному, кажуть, білих людей більше, ніж індіанців у всій країні Таланді. Думки про білих не давали мені заснути. У сні
Мені вважалося, як білі наближаються до мене величезними зграями, мов лебеді на озері. Я бачив і відчував їхні товсті руки, що стискали мене, їхні губи, що шепотіли. «Ти наш! У тебе наша кров! Ходімо з нами! Ти наш!» Дотики їхніх пухких пальців здавалися дотиками гнилих грибів у лісі. Бляклі очі білих вдивлялися в мене, їх ставало дедалі більше, більше. Вимучений жахливим сном, я прокинувся. Кошмар розвіявся. Але я вже не намагався спати. Боявся сновидінь, вони нагадували про те, що я належу до білих. Підвівся з постелі і тихенько, намагаючись не розбудити брата, вийшов з намету. Ховаючись за кущами, підійшов до намету стрибаючої сови, ліг, уткнувшись обличчям у суху траву, і тричі крикнув совою. Земля і трава приглушили звук так, щоб аби навіть хтось стояв поряд, він би не зрозумів, звідки долітає крик. Я двічі повторив свій поклик з різними проміжками в часі, і хотів було крикнути втретє, коли гойднулася шкура при вході, і з намету визирнув сова. Я махнув йому рукою. Він помітив і підбіг до мене. Не кажучи ні слова, я схопився і, пригінці, обминаючи освітлені місяцем місця, побіг до озера. Сова за мною. Я скоріше відчував його, ніж чув. Він умів пересуватися вночі безшумно, хоч у темряві легко наступити на суху гілку, і тріск пролунав би, мов постріл із зброї білих. Нарешті, ніким не помічені, ми добралися до озера. На березі лежало вирване бурею дерево. Я сів на нього і лише тоді звернувся до сови. Мій брат пам'ятає, як зламаний ніж розповідав нам, що в тому краю, куди ми зараз йдемо, багато селищ, у яких живуть блідолиці. «Угу», – підтвердив сова. «А чи пам'ятає мій брат сова?» – вів далі я. «Що тоді, коли на нас ішов загін Вапнап-Ао, коли воїни розмальовували себе бойовими кольорами, мій батько застерігав від відкритого бою з білими, а чаклун гірка ягода вимагав бою. Хоча білих було більше, і зброя в них краща за нашу. Ти пам'ятаєш, як батько тоді розгнівався на чаклуна, і потім ще довго гнівався?» «Так». «Гірка ягода запам'ятав слова твого батька», – поволі обізвався сова. «Зараз чаклун знову веде наше племя туди, де живуть білі. Що думає про це мій брат сова?» Мій друг трохи помовчав, обмірковуючи відповідь. І нарешті, повільно, але чітко вимовляючи слова, сказав: «Гірка ягода душею і тілом шиванез. І ніколи не зрадить шиванезів. Його серце так само крається болем за долю нашого племені, як твоє і моє, як серце твого батька і твого брата». «Ні, брате, він не прагне війни, бо розуміє, у відкритій боротьбі ми ніколи не переможемо білих. Він хотів би й допомогти племені, і уникнути кровопролиття. Ти тривожишся, що він веде нас до селищ білих людей, але ж про це знають і твій батько, і рада старших, а вони мудріші за нас. При найменшій підозрі у зраді твій батько перший загнав би гіркі ягоді ножа в серце». «Даремно тривожишся, брате мій», – додав він, помовчавши, і поклав мені руку на плече. «Твоя правда, Соло. Можливо, я таки ображаю чаклуна підозрами, але я хочу, щоб ти зрозумів мене. Адже в моїх жилах є кров білих, і я хотів би змити згадку про неї якимось подвигом, випустити її з себе, забути про цю ворожу кров. Ворожу кров. Та позбутися її нелегко. А забути про неї я можу лише в ненависті до білих. Не знаю, брате. Може, я милю дурниці, але я добре знаю, через цю кров я нещасний». Сова сидів нерухомо і не перебивав мене, а коли сльози потекли з моїх очей, він удав, що не помічає їх.
Добрий і справжній він друг. Ми ще якийсь час сиділи мовчки на поваленому дереві і дивилися, як дрібними іскорками срібляться хвилі озера при місячному світлі. А місяць опускався дедалі нижче, майже торкаючись верхівок дерев, простилаючи на воді дорогу місяця, по якій відходять на другий бік північного неба душі померлих жінок, дітей, птахів і квітів. Озеро спокійно слухало нашу розмову, ми попрощалися з ним і так само безшумно повернулися до табору.